Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Сьогодні обговорюємо останні важливі політичні події. В нашій студії політолог Василь Мокан. Вітаю вас, пане Василю. Пане Василю, давайте розпочнемо нашу розмову із рішення, точніше, із заяви, яка прозвучала від Центральної виборчої комісії з приводу незаконної ведення агітації від деяких кандидатів в народні депутати. Власне, знаємо, президента, перепрошую, так. Знаємо, що офіційна кампанія має стартувати 31 грудня, але ви як експерт, як оцінюєте те, що відбувається зараз від окремих політиків, які, власне, будуть, очевидно, свою кандидатуру висувати на президентські вибори? Дивіться, тут насправді є юридична і моральна складова. Юридична полягає в тому, що в нас законодавством, в принципі, не регламентовано ведення агітації у невиборчий період. Тобто, суть у чому полягає? ЦВК має на увазі, що з моменту реєстрації, офіційної реєстрації кандидата в президенти, розпочинається фактично можливість і дозвіл на ведення публічної агітації. Ця агітація, відповідно, регламентується вже виборчим законодавством, має ряд обмежень, контроль за фінансуванням цієї агітації і багато чого того, що складається, власне, сам виборчий процес. А от до моменту офіційної реєстрації, це стосується не тільки, до речі, кандидатів у президенти, але і потенційних мажоритарників, які вже зараз активно працюють на майбутні парламентські вибори, і, власне, просто політиків, які займаються агітацією, то тут законодавство не дає юридичних механізмів, про це ЦВК, до речі, також сказала, що юридично вплинути на ведення цієї агітації не можуть. Тому проблема існує вже давно, про неї знають, і насправді політики, потенційні кандидати справді використовують ситуацію такого правового вакууму для того, щоб, можна сказати, безнаказано проводити агітацію, часто із залученням якихось там матеріальних благ навіть. До речі, в стінах Верховної Ради депутати часто навіть жартують, що ніякої відповідальності за це немає, відповідно, і боятися нічого немає. Моральна складова полягає в тому, що, я нагадаю, у нас існує державне фінансування партій, парламентських партій, ті, які мають своє представництво в парламенті, і часто кошти платників податків використовуються на банальну пряму агітацію у вигляді телевізійної реклами або бікбордів і всього іншого. Тобто, насправді, ті потенційні кандидати, які вже сьогодні, скажімо так, себе рекламують як таких, вони вже за наші з вами кошти, за кошти платників податків, фактично частково цю кампанію і проводять. На це звертає увагу Центральна виборча комісія, розуміючи, що насправді це суто заклик, це такі, знаєте, інформаційне звернення, але не більше. Юридичних механізмів заборонити це робити немає. Ми знаємо, що в бюджеті на наступний рік в проєкті передбачено 400 мільйонів гривень на фінансування партій, про те, що ви згадуєте, власне. І, як правило, ми пам'ятаємо, коли цей закон ухвалювався, коли звучали аргументи від прихильників цього законодавства, так, цієї норми закону, що треба, навпаки, спрямовувати там, на розбудову осередків партій. Так? А насправді, як показує практика, про що ви наголошуєте, що покриває там, дехто покрив заборгованість по агітації телевізійної реклами окремих телеканалів. Хоча от публічно кажуть, що це неправильно, коли держава, вони критикують цей закон і кажуть, що це неправильно, коли в країні криза і ще держава буде платити політичним силам. Але тим не менш закон їм дає право це робити. Тобто, насправді, кожна з політичних партій подає звіти у НАЗК, і, в принципі, у цих звітах відображено, на що потрачено кошти саме по цій програмі держфінансування політичних партій. Хоча, я вважаю, тут є дві проблеми. Перша проблема – це те, що все-таки парламентські фракції, вони дещо несправедливо поступили по відношенню до позапарламентських сил. Тобто, державне фінансування зараз отримують тільки ті партії, які представлені в парламенті і мають свої фракції. Водночас у нас більше 350 партій, і ми розуміємо, що значна частина партій позбавлені цього фінансування. Тобто це все-таки ставить у не зовсім рівні умови перед стартом виборчого процесу різні політичні партії. Другий момент – це те, що є пропозиції, навіть законодавчі ініціативи внести зміни до відповідного закону і регламентувати
на які потреби можуть використовувати кошти політичні партії. Але хочу сказати, що це все залежить від конкретної політичної сили. Є, зокрема, політичні сили, які не витрачають значні кошти на телевізійну рекламу, хоча мають на це право, а спрямували їх на фінансування, на оренду офісів, на зарплати працівникам політичних партій, тому що у нас глобальна проблема, у нас бувають ціла розгалужена по всій країні партія, де не працює жодного офіційного працівника або де немає офісу і такого іншого. Тобто суто якась там фіктивна юридична адреса. Тобто все-таки на розбудову цього партійного сегменту частково гроші спрямовуються. Зрозуміло, що в пропорції з рекламними кампаніями це незначні кошти, але тим не менш частково це дало свій позитивний ефект. Тут же ж головне завдання державного фінансування навіть було не стільки партійна розбудова, скільки зробити фінансування самих політичних партій прозорішим і позбавити їх від впливу великих фінансово-промислових груп. Але, на жаль, на сьогоднішній день можна констатувати, що цього завдання не досягнуто і все-таки вплив великих коштів, він залишається досить сильним, і ми повинні чітко усвідомлювати, що цього державного фінансування не вистачить, давайте відверто говорити, наприклад, для тих політичних партій, які збираються висувати своїх кандидатів у президенти вже на початку наступного року. Тобто, безумовно, будуть якісь ще інші кошти, і тут прослідкувати їхню прозорість досить складно. З приводу Кабінету міністрів і бюджетного процесу, знаємо, що напередодні відбулося засідання, і уряд зараз повертає вже опрацьований проєкт бюджету до парламенту, потім вже друге читання, на наступний пленарний тиждень це планується. Але ще хочу звернути увагу на такому важливому питанні, тому що на ньому акцентувалося, зокрема, і на засіданні Кабміну, з приводу опалювального сезону. Ми знаємо, що не всі населені пункти в Україні підготувалися там з об'єктивних, суб'єктивних причин. Є проблема із, коли місцева влада не здатна погасити заборгованість перед Нафтогазом України. І, ну, по суті, в кожного є свої аргументи, так? І поки що вони вирішуються в судах, там, тривають судові процеси, люди залишаються без тепла. Така ситуація в Смілі, така ситуація в Павлограді, наскільки я пам'ятаю, така ситуація в Кривому Розі. Власне, прем'єр каже про те, що а дайте мені повноважень більше, то я за декілька днів наведу порядок в Україні. Повноваження, ми знаємо, що може підсилити прем'єра чи Кабінету міністрів Верховна Рада України. Як ви думаєте, чи потрібно це робити? Тут цілий комплекс питань і проблем, які ви фактично порушили. Почну з того, що в нас зараз будь-які процеси, які відбуваються в державі, вони мають приціл на майбутні два електоральні цикли 2019 року. Тобто, чи ми говоримо про прийняття бюджету на наступний рік, чи ми говоримо про забезпечення опалювального сезону, це все слід проглядати крізь призму впливу це на рейтинги тих чи інших політиків чи кандидатів. Пояснюю, що я маю на увазі. Ухвалення бюджету – це досить складний процес, тому що насправді чому уряд просить якнайшвидше його ухвалити, бо від цього залежить перспектива отримання траншу Міжнародного валютного фонду. І цей бюджет має бути збалансованим і реалістичним. Спікер Парубій просить, щоб це питання вже розглянули 22 листопада у четвер на пленарному тижні. Так, але є багато скепсису з боку самих народних депутатів, що вдасться це зробити. І більш, скажімо так, оптимістичний прогноз – це початок перша декада грудня, тобто наступний пленарний тиждень. Але тут справа навіть не в даті, а справа в тому, що поправок, якими депутати, особливо мажоритарщики, намагалися закласти якісь власні інтереси з прицілом на майбутні парламентські вибори, є набагато більше, ніж може фізично профінансувати наша держава. Навіть підраховували, що так званих хотєлок народних депутатів, які, власне, і будуть ухвалювати цей документ, удвічі більша сума, ніж фактично складає сам бюджет. І от тут питання, чиї інтереси врахують, а чиї відкинуть?
Перший момент. Другий момент. Я так розумію, що закладається на наступний рік підвищення ряду соціальних показників. І якщо пам'ятаєте, на днях один з заступників фракції блоку Петра Порошенка, Ігор Кононенко, в інтерв'ю сказав, що ви ще побачите фішки кандидата в президенти Порошенка. От я думаю, що такими фішками можуть стати саме соціалка, соціальні питання, підвищення усіх можливих, скажімо так, соціальних виплат і зарплат. Тому важливо, щоб оці, от, знаєте, бажання передвиборчих оцих популізму і всього іншого, вони не переважили реалістичну оцінку можливостей наших держав, тому що насправді Міжнародний валютний фонд однією з останніх вимог все-таки поставив збалансованість бюджету, і від цього буде залежати, наскільки швидко ми отримаємо транш. Те саме стосується опалювального сезону. Влада зараз не допустить, я маю на увазі центральна влада і виконавча, і в тому числі, якщо потрібно буде і президент, і навіть законодавча, зриву опалювального сезону у населених пунктах. По тих населених пунктах, які ви сказали, так, але вже ситуація поступово виправляється. Тобто їхньою помилкою місцевої влади, відповідно, яка не змогла чи не захотіла домовитися з центральною наперед, от і все-таки призвела до такої кризової ситуації. Це, безумовно, мінус. Але те, що якщо у людей відсутнє зараз тепло в оселях, що це більше б'є по рейтингах центральної влади, аніж місцевої, це факт. Ще одною проблемою, я вважаю, є те, що ми в нас в державі і в попередні роки, і зараз виставляється на продаж дуже багато об'єктів для приватизації, які саме і постачають тепло, світло в оселі населення. І ці компанії, які стають приватними, вони все-таки в першу чергу розглядають процес надання цих послуг як комерційну діяльність. І якщо є справді заборгованість чи перед НАК «Нафтогазом», чи перед місцевими постачальними компаніями, то, безумовно, їх менше цікавить людський фактор, що там хтось сидить без опалення, їх більше цікавить збалансованість своєї господарської діяльності. І справді судові процеси, вони досить тривалі в часі, і заручниками стає місцеве населення. Тому, як на мене, є два напрямки, в яких потрібно рухатись. По-перше, в рамках децентралізації місцеві органи влади отримали значно більше ресурси. Відповідно, напевно, треба більше спрямовувати коштів і програм по тому, щоб все-таки опалення і тепло місцевого населення, ну, особливо це стосується бюджетних установ, було автономним і менше залежало від центру, так? Друге, це те, що все-таки потрібно проводити превентивні заходи, розуміючи, що настає опалювальний сезон, усі оці от конфліктні питання вирішувати заздалегідь. Ну, в Києві ми пам'ятаємо, як підписали меморандум, так? Столична влада із, ну, із компанією, так? Та була історія із тим, що правонаступниця хотіла, щоб зберіглися борги із попередньої компанії, яка там... Ну так, НАК «Нафтогаз» не хотів пробачати борги, так, там більше мільярда гривень, а правонаступниця «Київенерго» казала, що, вибачте, ну, давайте розбиратися по суті, чиї це борги і хто їх повинен віддавати. Але розумієте, тут питання в тому, справді, столична влада, треба віддати їй належне, вона заздалегідь зайнялася цим питанням, хоча я нагадаю, скільки місяців люди сиділи без гарячої води у процесі вирішення цієї проблеми. Але разом з тим, давайте змоделюємо ситуацію. Якщо б у Віталія Кличка не було дружніх, хороших стосунків з центральними органами влади, із президентом, із Гройсманом, і з урядом загалом, чисто теоретично, столичний градоначальник був би там представник опозиційної політичної партії. У мене нема гарантії, що питання вирішилось таким чином, коли оцей от борг покрили за рахунок державного бюджету. Тобто все-таки політика, вона тут також присутня і має значення, хто які взаємостосунки має на рівні місцевої і центральної влади. Ви сказали про те, що у разі там критичних зауважень і там погіршення репутації влади, ну, очевидно, що влада буде йти на будь-які кроки для того, щоб виправдувати ситуацію, зокрема і по опалювальному сезону. Повертаючись до того, що прем'єр наголошує, повноваження, все ж таки, потрібно розширювати повноваження уряду чи ні? Ми живемо зараз у парламентсько-президентській республіці, і фактично повноваження розписані таким чином, що все-таки Верховна Рада формує склад Кабінету міністрів за виключення кількох міністрів, кандидатури яких пропонує президент. Але тим не менш, ту модель
про яку говорить Гройсман з збільшенням повноважень, фактично вона вже більше року обговорюється, зокрема в стінах Верховної Ради, де пропонується от ліквідовувати оцей дуалізм у виконавчій владі і все-таки розширювати повноваження за одним сценарієм саме прем'єр-міністра. Але я думаю, що Гройсману зараз це більше такий політичний інформаційний хід, аніж реальне, скажімо так, бажання, тому що він прекрасно усвідомлює, що він залишається на посаді прем'єр-міністра ще до моменту парламентських виборів. А далі все буде залежати від того, хто стане президентом навесні 2019 року, відповідно, які будуть результати парламентських виборів і яка буде сформована коаліція. Зрозуміло, що з обранням нової ради весь склад Кабінету міністрів автоматично зміниться. Тому Гройсман, який має амбіції і самому балотуватися, і ввести своїх соратників у парламент, мені здається, що все-таки грає зараз роль такого політика, який просто пояснює якісь там можливі маленькі невдачі тим, що йому недостатньо повноважень або перекладає вину на когось іншого. Хоча насправді це, як на мене, є сукупна провина і сукупна проблема як органів місцевої влади, так і центральних виконавчих органів. Ви згадали заяви народного депутата Кононенка, який ще першим заступником фракції, голови фракції Блоку Петра Порошенка. Його запитували про мову, віру та армію. Так? І він, власне, відповідав, що це не є там передвиборчою риторикою президента Порошенка як кандидата президента наступної каденції, а ви побачите інші фішки, так, ви про це згадали. Але з іншого боку, от мова, віра, армія, по мові зараз йде, знаємо, що відбувається розгляд цього законопроекту, готується він до другого читання в профільному комітеті з питань культури та духовності. По вірі Рабінович каже, я не йду в президенти, тому що я сповідую іудаїзм, а от православ'я, тобто я не розуміюся, тому я от знімаю свою кандидатуру. Тобто, і по армії, тут все очевидно, по армії кожен кандидат президента буде це використовувати, тому що і фінансування є, і конфлікти, які потрібно вирішувати. Власне, по цих трьох позиціях, наскільки вони стануть елементом не тільки для Петра Порошенка, для інших кандидатів президента, як елементи виборчої програми? Спочну з третього, з армії і взагалі з нацбезпеки. Цього питання не уникне жоден, напевне, кандидат у президенти і повинен дати свій рецепт успіху, як вирішувати проблему агресії Російської Федерації, як, власне, розвивати армію, куди взагалі рухатися в плані забезпечення власне безпеки громадян і нацбезпеки загалом. Тобто я погоджуюся з тим, що ця тема стане для багатьох фаворитів президентської кампанії одним з основних, скажімо так, тем. Але тим не менш, саме Петро Порошенко буде, на мій погляд, під час виборчої кампанії наголошувати на успіхах те, що зараз українська армія протягом останніх років стала набагато сильнішою, на тому, що на дипломатичному фронті ми досягли консолідації. Тобто, все-таки для Петра Порошенка ця тема буде найближчою. Що стосується віри і надання автокефалії, і взагалі створення помісної церкви, безумовно, роль Петра Олексійовича тут дуже велика. І скільки би не спростовували члени його команди, що це не є якимись електоральними елементами, ми бачимо по всій країні вікборди саме з цими слоганами і підписано Петром Порошенком. Тобто у сприйнятті суспільства вони вже стали елементами виборчої кампанії Петра Олексійовича як кандидата в президенти. Ну, а стосовно мови, є прогнози, що ще до кінця року, можливо, навіть на найближчі пленарні тижні можуть бути розглянутий законопроект в другому читанні. Хоча цю тему на даний момент більше лобіює не президент, а все-таки члени по коаліції «Народний фронт», який, скажімо так, вимагає прискорити процедуру ухвалення цього законопроекту. А Петру Олексійовичу, до речі, певні консультанти кажуть, що, можливо, ви з такими контроверсійними законопроектами може й почекайте. От, наприклад, підписувати чи не підписувати зараз законопроект, який врегульовує проблему машин на іноземній реєстрації. Бо є ж незадоволені, а зрозуміло, що перед виборами це може бути невигідно. Так само стосується мови. Якщо ми зараз ухвалюємо закон про державну мову,
то можливо частина російськомовного населення перестане підтримувати Порошенка як на майбутніх президентських виборах. І знову ж таки повертаємося до того, що ми починали. Усі зараз дії в рамках коаліції Верховної Ради чи поза парламентом, вони слід розглядати крізь призму майбутніх виборів. Ну і тоді, якщо можна коротко, з приводу Томаса і з приводу того, що сьогодні відбулося біля Андріївської церкви. Кажуть про те, що коктейлі Молотова там вкидали так на територію цієї церкви. Тобто, чи є, на вашу думку, це провокація? І з приводу нещодавної тої інформації, що президент ініціював зустріч із духовенством Московського патріархату. Пам'ятаємо, як переносили цю зустріч, потім ніби відбулася розмова, так? А зараз знову ж таки повертаюся до того, що один із єпархів, так, один із священників такого високого рангу, там, московського патріархату відмовлявся, він, скажімо так, не поділяє загальну генеральну лінію церкви московського патріархату і через те оці інформації, яку ми там час від часу читаємо. Дуже коротко скажу, я вважаю, що провокація під Андріївською церквою – це свідома, скажімо так, дія по дестабілізації ситуації навколо надання автокефалії Української церкви. Тобто ряд таких моментів повинен показати, що досить таке контроверсійне сприйняття надання помісної церкви, хоча це не зовсім так. І Кремль буде використовувати усі можливі засоби дестабілізації для того, щоб максимально нагнітати істерію навколо цього питання. Але Українська православна церква Московського патріархату показала своє істинне лице, коли кілька днів тому ухвалили рішення розірвати свої зв'язки з Константинополем і фактично показала, що вона є не стільки Українською православною церквою, скільки філією РПЦ і фактично пішла на поводу у Російської православної церкви. А стосовно тих представників Московського патріархату, які все-таки прийшли на зустріч, і я думаю, їх було троє, але хоча я думаю, що є ще ті, які вагаються, які, скажімо так, ще офіційно не висловлюють свою позицію на підтримку помісної церкви, я вважаю, що ця зустріч мала великий позитив у якому плані. Було дано чіткий сигнал представникам Московського патріархату з боку президента, що влада не допустить провокацій, дає їм певні гарантії, якщо вони все-таки підтримують цей процес, і закликали їх до об'єднавчого собору, а не на розкольництво. Якщо би такої зустрічі не відбулося, то опоненти надання автокефалії могли би стверджувати, що влада зайняла таку одноосібну позицію, лобіює виключно, там, наприклад, Київський патріархат, а з московським не веде діалогу. Це було зроблено і фактично обезброїло опонентів. Я, окрім таких от провокацій, які були під Андріївською церквою, я не бачу реальних дієвих механізмів, що може завадити надання автокефалії Українській православній церкві. Зрозуміло, дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із політологом Василем Моканом. На все добре, до побачення.